Перш ніж перейти до порядку денного, на засіданні нагадали про проблеми Черкасиелектротрансу. З початку року заборгованість із заробітної плати тролейбусникам склала понад 2,5 мільйони гривень. Валентин Орел озвучив звернення працівників комунального підприємства надати фінансову підтримку. Коли формували порядок денний, вже втретє в цьому місяці депутати почали сперечатися щодо земельних питань. Треба проводити окремо земельні і галузеві сесії. Хибна практика поєднання показує, що вже 3 тижні підряд ми проводимо спільні сесії, і так питання 90% не розглянуті. За об'єднану сесію проголосувала більшість присутніх, тож обранці почали працювати. Втім, розгляд одного з перших питань викликав жваву дискусію. Йшлося про припинення роботи міської аварійки. У 2008 році на утримання цієї служби міський бюджет затратив 2 мільйони гривень. У 2009 році – 2 мільйони 900. У 2010-му – 2 мільйони 980. І в 2011 році представлені управлінням розрахунки на 3 мільйони 997 тисяч. Утримання служби, яка локалізує аварії внутрішньобудинкових систем лише вночі та вихідні дні, місту задоволення не з дешевих. Ми вийшли з пропозицією, щоб такі служби були створені при Соснівському та Придніпровському СУБах. І СУБи, створивши ці служби, могли заключати угоди потериторіально і обслуговувати відомчі будинки, гуртожитки та інші заклади, які побажають. 3 місяці тому, додав Василь Старіков, альтернативну аварійну службу створили при СУБі «Митниця». Експеримент довів, так можна працювати. До того ж, уникнуть подвійної оплати послуг аварійки, адже відома постанова 529 вимагає, аби вартість виконання аварійних робіт була складовою тарифу квартплати. Менеджмент не годиться ні в тих, ні в трьох, ні в те. Де гарантія, що ці кошти, які в тарифі сидять, вони будуть ефективно використовуватися? Де гарантія? Фракція «Батьківщина» висловилася за поіменне голосування за цей проект. Втім, депутати його не підтримали і дали зелене світло аварійкам при СУБах. На ліквідацію їхнього попередника міської аварійки знадобиться 2 місяці. Депутати підсвідомо відчувають, що вони прийняли хибне рішення, якщо вони побоялись поіменно підтвердити свою позицію. У перерві під час брифінгу Наталія Коваленко також повідомила, що білосердечні ініціюватимуть перевірку діяльності всіх СУБів. Зокрема, підозри викликає співпраця останніх з підрядниками з Дніпропетровська. Серед іншого цього дня Дипкорпус ухвалив рішення про надання пільги по сплаті земельного податку в 2011 році комунальному підприємству АТП Черкаської облради. Чому ми відмовляємо від пільги для театру і філармонії, надаємо пільги, а по транспорту підприємства? Я питаю вас, що ви видали? Ми впродовж останніх років приблизно вдвічі більше платимо тим закладам за оренду їхніх приміщень для проведення наших заходів для дітей, новорічних свят, урочистих подій і так далі, ніж у них розмір плати за землю. Тому, по суті, сплачувати їм і сплачувати нам за їхні послуги по великому рахунку – це підтримка культурних заходів. Земельних питань цього разу розглянули значно більше, та депутати від «Батьківщини» участі в голосуванні не брали. Ірина Гришко, Роман Буша, Віка новини.